Незабаром на вулиці Гідропарковій на жилмасиві «Парус» буде оновлена проїжджа частина. За словами чиновників, із проханням привести до ладу асфальтове покриття біля будинків та й весь двір надходили ще в минулому році. Ремонтувати почали наприкінці березня, як і запланували. В декабре минулого року, согласно розпорядженню мера міста, було прийнято рішення провести тут повну реконструкцію двора. Тобто тут замінен буде бордюрний камінь, тут буде замінено освітлення, тут буде зготовлена відмостка. Крім того, ми встановили тут існуючу лівневу каналізацію, яка на протязі нескольких років була забита. Буквально позавчора ми її прочистили. І плануємо закінчити весь ремонт, включаючи благоустройство внутрішньої території двора, орієнтовно так 1 июля. 11 мільйонів гривень. Всі будуть міські гроші, гроші налогоплательщиків освоєні максимально ефективно. Радує більше всього, це не просто там латання якихось дир або накладування латок, а це комплексне благоустройство. Ми зробимо все, як в кінцевому рахунку на красному камні і на комунарі, починаючи від лавочок біля під'їзду, закінчуючи там озелененням, дитячими площадками і прочі. Я так посмотрел, в общем, ну, то есть дал кое-какие распоряжения. Я думаю, что наведем здесь красоту.